Рожу попроще можна, пічками заклюйки нема. Пічками заклюйка, ай-яй-яй, як тобі не стидно? Не хочу розказувати, як я з Мазаклюйкою познайомився, як вона тут оббивала пороги, бігала. І в любві признавалась. Поки я не відкрив їй, що в неї другі предпочтення. Та нас мами моєї чуть не знасилувала в проході тут. Як побачила її фігуру, ноги красиві. Боже, каже, яка ви красива дівчинка. Я говорю, ні, ну, Мазаклюйка, я розумію, що я тобі дав зрозуміти, хто ти є, відкрив твою сущність, ну, твоє нутро, твою природу. Ну, ти не повинна так швидко кидатися. Ну, це мама, жінка, вона не по цим ділам, вона не розуміє цього. Некрасива фігура, я розумію, що в неї ноги красиві, і талія, і бюст, і все добре. Та я єлі відтягнув. Не віриш, Тетяна? Не віриш. Он спитайте, хай напише. Не віриш. Розказують. Та влюбилась тут на маму, пригала, скакала під юбку ліс. Шлівчики не порвалися. Деньги, а батька будет хозяйственным. О! Ні, я таке не люблю. Я хочу, щоб один на один. А син птички Мазаклюйки потім родився.